Міллі Ребріковій 1,5 роки. Перед її першим днем народження батьки помітили, що мала не відреагувала на досить гучний звук поряд. Лікарі виявили, що у дитини двостороння нейросенсорна глухота. Допомогти родині зголосився благодійний фонд «Кідо». На різних доброчинних заходах назбирали 650 тисяч гривень на кохлеарний імплант. Зараз Міла здорова, росте і розвивається. У неї була дуже приємна нам реакція. Она улыбалась, то есть ее звуки не испугали, у нее был интерес в глазах. Вот, и все последующие дни, то есть реакция наблюдается и увеличивается. То есть она потихонечку привыкает, и реакция с каждым днем все четче и все более явная становится. Саме для консультації родин, які опинились у подібних ситуаціях, фонд запросив фахівця турецької клініки Аджибадем. Доктор Сіяр спеціалізується саме на таких імплантаціях. При порушенні роботи першої ланки слухових рецепторів людина втрачає можливість чути. Відповідно, щоб налагодити слух, необхідно відновити слухові рецептори. Для цього й існує кохлеарний імплант. Звичайно, у докторів, які займаються кохлеарними імплантаціями, за плечима великий досвід отоларингічних операцій на вухах. І тільки хірурги високої кваліфікації починають навчатися, аби проводити операції кохлеарної імплантації. Звичайно, що для хірурга, який не має такого досвіду, це неможливо. А для хірурга, маючого такий досвід і кваліфікацію, це абсолютно нормальне та стандартне завдання. Кожна хвороба має свої нюанси. Тому на консультації лікар відповів не тільки на загальні питання, а ще й знайшов особистий підхід до кожної присутньої дитини. Перейняти досвід заради розвитку галузі в Україні – мета, яку поставили перед собою організатори візиту. Коли у нас з'явився перший дитина, якому була потрібна кохлеарна імплантація, основа нашої роботи – це системний підхід. Ми дуже вникли в питання, розібрались, в чому суть кохлеарної імплантації, які проблеми на даному етапі існують в Україні. За допомогою фонду вилікували 4 дитини із вадами слуху. 3 з них в Україні. Данило Уралов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.